До столиці за годину місто планує запровадити регулярні рейси з Криворізького аеропорту вже цього літа. В найближчій перспективі – авіаперельоти до столиці. Ми готові до перельотів і будемо сподіватися на те, що найближчим часом наші мешканці, криворіжці, отримують комфортні умови для подорожування і територією України, і світу. Ми вели переговори ще в августі місяця з авіакомпанією «Роза Вітров», вона була у нас з аудитом, написали нам замечання. Сьогодні всі замечання, практично там 80%, устранені. Ведемо переговори вже в заключительній стадії, що можна буде полетіти криворіжанам в город Київ там, і із Києва. Передувала перемовинам з авіаперевізниками модернізація аеропорту, враховувались міжнародні стандарти безпеки. Ще з 2019 року міський бюджет виділив кошти щодо встановлення огорожі згідно міжнародних стандартів, встановлення нових наближуючих вогнів, також багато іншого обладнання, яке дозволяє проводити запуск двигунів лайнерів авіаційних при відсутності електроенергії, також перевантаження багажу. Встановлене в аеропорту обладнання отримало високу оцінку Служби авіаційної безпеки Державіації. Сертифікат, який видає Госавіаслужба Службі авіаційної безпеки на проведення такої діяльності, обязан мати кожен літаючий аеропорт, независимо навіть від того, є він міжнародним чи тільки внутрішнім. Нет сертифіката авіаційної безпеки, нет польотів, взагалі ніяких. По авіаційній безпеці на сьогоднішній день і технічно, і професіонально, я маю в виду людей, підготовку, готов к весенньо-літній навігації в повному об'ємі. Міжнародний аеропорт Кривий Ріг – комунальне підприємство. У мерії кажуть, зацікавлені, аби повітряні ворота міста були відчинені для авіапартнерів та усіх подорожувальників. Ми зберегли аеропорт міста Кривого Рогу і зберегли його в статусі міжнародного. Це не тільки перспектива комфортної подорожі криворіжців в майбутньому, а це ще й імідж нашого міста. Для того, щоб наш аеропорт функціонував в повному обсязі і був готовий до перельотів, навіть в складних економічних ситуаціях. Валерій Кожухар, Іван Баранов, Микита Шевченко. Цей день.